минулих вихідних у Черкасах середньодобова температура повітря становила 5-6 градусів морозу, при кліматичній нормі січня – 3-6 градусів. Останній тиждень січня, який за кліматом є найморознішим у році, виправдає свій холодний статус, повідомив начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Серія атлантичних циклонів, які відійшли на схід та залишили хвіст холоду в нашому регіоні, знизили температуру повітря до помірних морозів. Домінування північних рвучких вітрів підтримує морозний температурний фон до п'ятниці. Підвищення температури до відлиг прогнозується вже напередодні вихідних 28-30 січня, що пов'язано з виходом нового циклону з Атлантики, який розверне вітер на південний та почне постачати більш тепле, вологе атлантичне повітря.